називають очами військових машин. Вона вираховує ворога на відстані 15 кілометрів і точно влучає у ціль. Високоточну оптико-прицільну станцію наведення розробили конструктори Ізюмського приладобудівного заводу. Аналогів їй немає в Україні. Ексклюзивний репортаж Тетяни Дацяк. Такої потужної оптико-прицільної станції українське військо ще не мало. Це робота Ізюмського приладобудівного заводу, єдиного в Україні виробника оптичного скла. Після того, як вийшла публікація головного конструктора в воєнному журналі, нас засипало дзвонками бажаючих заявляти так даний прилад. Хто? Ну, я не можу цього сказати. Український підприємство, який займається модернізацією легкобронованої техніки. Станцію називають очами української армії. Тепловізор бачить ворога за 15 кілометрів навіть уночі. У нас сьогодні, в сьогоднішніх умовах, ще такого приладу в Україні немає. Навіть на Заході, не в всіх країнах є. Їх можна по пальцям перерахувати, що на 15 кілометрів бачать. Лазерний далекомір вираховує відстань до цілі, а двоконтурна система стабілізації дозволяє військовому просто на ходу прицілитися і влучити у ворога ракетою. Похибка на кілька кілометрів, всього 25 сантиметрів. Ось це око відповідає за точність наведення ракети. Це лазерний канал, який дозволяє вразити ціль на відстані 7 кілометрів. Точність вражаюча. Навідник може влучити навіть у квартирку. Оптико-прицільна станція призначена для наземної бронетехніки. Її встановлюватимуть на БТРи, БМП і танки, та спершу її розробляли під модернізований протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ», який ще називають знищувачем танків. Над розробкою конструктори Ізюмського приладобудівного заводу працювали рік. При цьому вдалося провести повне імпортозаміщення. Зроблено на українській базі, двигатель теж український, вся механічна частина теж зроблена, матеріали зроблені в Україні, ну а комплектуючі повністю імпортозаміщено, нічого тут, ні одної деталі російської тут немає. Тобто ми повністю незалежні. Вже до кінця року на підприємстві планують провести заводські випробування, а вже наступного року разом із конструкторським бюро «Луч» перевірити оптико-прицільну станцію на техніці. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.